У Запоріжжі обленерго закликають ощадливо споживати електроенергію, адже ситуація в об'єднанні енергосистеми залишається складною та зберігається дефіцит. Тому в місті продовжують діяти відключення електроенергії за графіками. Однак в Запоріжжі обленерго зазначають, що бувають випадки невідповідності часу відключень згідно із чергами. Переважно такі ситуації пов'язані з тим, що будинок може переводитися на резервну схему живлення, джерело якої знаходиться в іншій черзі. Аби зменшити кількість таких випадків, розробили спеціальні інтерактивні таблиці. Ми розробили інтерактивні таблиці по місту Запоріжжя, бо саме по місту Запоріжжя резервна схема і діє. Всі вони оприлюднені на нашому сайті, на сторінці «Стабілізаційні відключення». Інформація в цих табличках постійно оновлюється. Якщо, скажімо, змінюється схема живлення будинку, він автоматично відображається в іншій черзі. І з цим, звісно, пов'язана певна додаткова незручність, можливо, для споживачів, бо щоразу, коли бачите інформацію про введення графіків, треба перевірити свою адресу. 31 травня підвищився й тариф на електроенергію до 4 гривень 32 копійок за кіловат на годину. При цьому побутові споживачі, які встановили у своїх будинках двозонні лічильники в нічний час з 23 до 7, можуть споживати електроенергію за пільговим нічним тарифом. Як приклад, спожили 200 кВт-годин, 100 кВт буде в нічну годину, 100 в денну, і ці 100 кВт-годин вночі будуть коштувати в 2 рази дешевше для вас. Тому за необхідності ви можете перевести свої енергоємні прилади, хлібопічки, пральні машини, кондиціонери навіть вночі та інше, що у вас є, на нічну роботу з 23 до 7 години.